Підйом у 8 ранку, а далі 2-3 тренування. Пробіжки, заняття у залі, відпрацювання прийомів. Так нині проходить кожен день Парвіза Насібова. Греко-римський борець готується до своїх других Олімпійських ігор. Каже, хоч і нервує, але настрій бойовий. Настрій, можна сказати, отлічний, чувствуюся замечательно. Стараюсь наслаждатися цим моментом, бо так як розумію, що це відбувається раз в 4 роки. Тренування та активну підготовку борець розпочав з квітня, коли здобув олімпійську ліцензію. Перший тренер Парвіза Євген Чортков каже, хлопець сумлінно працював на майданчику з дитинства. Нині зала у школі вищої спортивної майстерності, де олімпієць робив перші кроки в спортивній кар'єрі, вже 5-й рік на реконструкції. Але тренер каже, досі пам'ятає, як тут тренувався його вихованець. Вот тут два зала было, два ковра было. Да, этот ковер. Два ковра, 12 на 12. С Парвизом вообще не было никаких проблем, абсолютно. Это был самый лучший мой ученик, который все понимал. Этот человек знает, что ему надо, знает, что ему делать. Прислушался к тому, что ему говорят. То, что ему не дуже дается, он пробовал это сделать, чтобы дуже давалось. Он такой человек, он, как вам сказать, он настолько любит своё дело. Сам спортсмен каже, попередній досвід участі в Олімпіаді, де йому вдалося здобути срібло, грає на руку. До того ж, допомагає підтримка наставника, дружини та сина. Это те же соревнования, как и другие, просто мы как-то в голове как-то бывает переоцениваем это, потому что понимаешь, что это Олимпийские игры, потому что тебя смотрит вся страна и вообще весь мир в курсе этого события. Думаю больше о своей подготовке, думаю больше о своих тренировках, поэтому, слава Богу, пока что все идет замечательно. Олімпійські ігри 2024 року відбудуться в Парижі з 26 липня по 11 серпня. Парвіз Насібов виступатиме у складі української збірної з греко-римської боротьби у ваговій категорії 67 кілограмів. Ніхто не може сказати, буде медаль чи не буде медаль. Я на нього вірю 100%. Ну, іноді помолюсь Богу. Він просто обов'язаний зробити сину подарунок. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя. 5, 1, 2, 3, 4, 5.